Зірки українського спорту будуть тренуватися в найсучасніших умовах. Невдовзі головну базу з підготовки олімпійців Конча-Заспо планують реконструювати. Її звели ще напередодні Московської олімпіади 80, тому зараз вона вже не відповідає жодним міжнародним вимогам. Що планують зробити, дізнавався Олександр Даниленко. Це вже друге за останні півроку засідання із проекту реконструкції Конча-Заспи. Замовник – Міністерство молоді та спорту. Виконавець – проектувальна компанія «Populous». На рахунку британців – створення спортивних об'єктів для 5 останніх олімпіад, у тому числі знаменитого лондонського стадіону «Вемблі». Ми зараз якби обговорюємо предпроєктні роботи, ескізний варіант. Смотрим, як ми будемо це все на місці ставити, розставляти, і як воно буде дивитися. І для продуктивності, щоб потім база була загружена нашими спортсменами, будемо дивитися, як це правильно зробити функціонально. Ось як виглядає олімпійська база Конча-Заспа зараз. А ось такою вона стане в найближчому майбутньому. З'являться легкоатлетичні стадіон та манеж, басейн, стрілецький тир, багатофункціональний комплекс для занять боксом, гімнастикою та боротьбою. Фінансуватися все буде з держбюджету, але ні вартість, ні терміни поки що не називають. Це буде залежати і від того, який проєкт затвердять, і від стабільності надходження коштів. Наша компанія реконструювала всеанглійський клуб лаун-тенісу і крокету, де проводять Вімблдон. На це пішло 7 років. Можна було б і значно швидше, але ж ми не мали права зупиняти життя кортів, змагання, тренування. Це ми враховуватимемо і в Конча-Заспі. Зараз територія бази близько 10 гектарів. Щоб вмістити все заплановане, хочуть розширити її ще на 7. Чекають дозволу Київради. А ще у планах будівництво олімпійської бази ігрових видів спорту у Гореничах під Києвом. Ну, це совершенно не значить, що все должно располагаться в городе Киеве. Мы ведем речь о том, что может быть возможна передача нам тех баз, которые сегодня находятся в других министерствах, но используются нашими спортсменами. Чиновники кажуть, українські спортсмени одні з найкращих у світі, тож і тренуватися мають у відповідних умовах. Олександр Даниленко, Сергій Єрьовенко, новини телеканал Інтер.